Вітаю, шановні глядачі. З вами проєкт «Проактивний педагог» і я Пахомова Ірина. Я сподіваюся, що ви дивитеся нашу зустріч у запису. Будь ласка, підписуйтесь, ставте, залишайте коментарі. Дуже будемо раді це почитати. Тож, сьогодні наступна наша зустріч в рамках проєкту «Проактивний педагог» – рубрика «Досліджуємо інструменти штучного інтелекту». І з нами наш постійний гість, доцент кафедри фізики кристалів Каразінського університету Мацокін Дмитро. Починаємо. Так, доброго дня. Починаємо з порядку денного. Чи є щось цікавого, що ви б хотіли нам розповісти? Так, я хочу розповісти про ще один сервіс генерації відео. 5-секундні відео. Це незвичний сервіс. Не можу сказати, що він суттєво кращий, ніж аналоги, але є в нього свої позитивні моменти також. Ну, дякую. Ну, я думаю, що таких сервісів мало не буває, тому що з відео завжди певні проблеми, або довга генерація, або короткі періоди часу, там декілька секунд, і не завжди ми отримаємо те, що ми хочемо, тому це цікаво досліджувати цю нішу генерації відео за допомогою штучного інтелекту. Я підготувала зі свого боку такий інструмент, який дозволяє робити або ментальні карти, або стрічки часу, якщо ми можемо надати йому або відео, або PDF-файл, і навіть певне посилання з сайту. Тож, подивимося, що буде. Давайте з вами почнемо, добре? З вас. Добре. Так, це ще один сервіс з генерації відео, який називається Genmo, не знаю як. Вони працюють на відкритій моделі, яка називається MochiOne. Тут є посилання, є опис моделі цієї. Сервіс працює в такому безкоштовному варіанті. Нам дають всього 30, згенерувати всього 30 відео 5-секундних на місяць. Не можу сказати, що це дуже багато, ну, скільки є. Особливості сервіса, якщо так коротко сказати, то, на мою особисту думку, ось ми останнім часом розглядали два сервіси генерації відео, Kling та Hailu, і вони є, результати їх роботи кращі, ніж у цього. Але тут є особливості деякі. По-перше, ну, історію розповім, коли я його знайшов. Я ж, як завжди, беру свої стандартні промпти, пишу і смотрю, що ж воно згенерить. Я написав стандартний промпт: людина йде по місяцю. І отримав ось це. Вау! Дві землі, дві людини. Дві людини, які розділились там ще на щось. І я подумав, ну добре, мабуть, такий сервіс, що колись він стане нормальним, а поки що не треба. А потім я подивився отут в Discover, і можна подивитись, що згенерували інші люди. Ну тут щось змінюється, щось не змінюється. Давайте на ось це подивимось, ще на щось подивимось. І в принципі я зрозумів, що інколи, давайте ось це щось таке, інколи він генерить щось нормальне. Тому я спробував розібратись, в чому справа, і виявилось, що на відміну від багатьох
мабуть, зараз більшості інших сервісів, він хоче, щоб йому писали дуже такий докладний промпт. Великий обсягу максимального я не побачив. Я брав десь до 1000 знаків, працює точно, можливо, більше. Давайте, поки я буду розповідати про результати, давайте щось напишемо. І, да, і потім, як виявилось, то він спокійно розуміє українську мову, тому хоч ніде про це не написано, ну і що. Це розуміє. Тому, наскільки я зрозумів, він, йому більше подобається, коли ми докладно прописуємо, і не так, як ми звикли писати промпти, а прописуємо якусь історію. Можливо, так. Чи зрозумів я правильно, не знаю. Ну, давайте щось таке, не історію, а просто генеруй, він на це працює. Відео, де показано жовте серце на фоні блакитного неба навколо голуби. Сцена має реалізувати, ну там мир та спокій, да? Спокій, ну, хай буде щось таке, воно спокій. Вибачте. Да, тут немає ніяких налаштувань, ніяких повзунків, нічого. Пишемо все в промпті і натискаємо згенерувати. Поки воно генерується, зазвичай це десь приблизно хвилин 5. Я покажу, що я, ну, про Moon я вам показав. Коли я прописав більш докладний промпт, я отримав, наприклад, ось це. Зараз, вибачте, тут іще непогано, в принципі, і було, так що. Ну, не можу сказати, що ідеально, але щось. Далі я тут намагався показати процес будівництва Ейфелевої вежі. Один з варіантів виглядає якось ось так. Ну, да, на чому стоять ці крани, я не знаю, але щось вони там роблять. Це в мене червона машина швидко їде вузенькою вулочкою. Непогано. Ну, трішки, можливо, вам підтормажує, ну, в мене все працює. Так, що його не 72%, ну, скоро буде. Ось, тому, да, і, поки що не дивимося. Це він, да, ніхто нам такого не показує, а він показує якісь проміжні варіанти. Можна дивитись, з чого він починає і так далі. Ну, цікаво. Тобто ми пишемо промпт і все, ніяких налаштувань. Тут налаштування змінити модель не можна. Змінити. Так. Ще раз.
Було не можна, так скажімо, сід ми не обираємо в безкоштовній версії, їх логотип в безкоштовній версії є, так згенерувало. Давайте краще його подивимось тут у Migrations. Не можу сказати, що дуже класно, але в принципі відповідає промпту. Можу припустити, що буде більш хороший результат, якщо цей промпт, що я написав, його передати в якийсь там чат GPT чи Gemini, попросити того модифікувати цей промпт, щоб він був більш докладним, подивитись, що вони зроблять, і вставити його сюди. Скоріш за все, так буде ще краще. Давайте ще я вам покажу ось одне відео, яке в мене вийшло. І промпт був такий. Спочатку кажу промпт. Ну, візуалізуй картину, що описана віршем. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи вони мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, крапка. А ось що він мені показав. Це дуже гарно. Це не ідеально, але в принципі край неба палає, соловейка не бачу, але верби є, стави є, вони є, ну, в принципі, все є, і це летим, летим. Тому українську розуміє, працює ось так, інколи, на відміну від тих сервісів, що ми розглядали там минулого разу, там оцей Клінг та Хайлу, там бажаного результату в більшості випадків можна досягти з першого, другого разу. Тут, за моїм досвідом, ну, з третього-п'ятого. Тому, як альтернатива, так, і суттєвою відмінністю тут є те, що ми не можемо завантажити початковий кадр. Тобто він всю історію вигадує сам повністю. Тобто, якщо нам потрібно велике якесь відео, ну не велике-велике, а секунд там 20-30, ми маємо його подумки порізати на незалежні фрагменти, які стикуватись ніяк не будуть по 5 секунд, і під кожен фрагмент писати окремий промпт. Тоді результат може бути класним. Ну, в принципі, в мене все. Дякую. Покажіть, як нам завантажити це відео, будь ласочка. Завантажити відео. Ось тут My Creations. Наводимо і download. І можна опублікувати, щоб люди бачили і голосували, да? Тобто, опублікувати, оскільки я розумію, я зрозумів це так, що з того, що я тут прочитав, в безкоштовній версії немає можливості ці відео приховати. Ага. Тому, здається мені, так, це що, це промпт, здається мені, ну, скажімо, ну, це мені подобається, здається мені, що він його якось публікує сам, хоча я не бачу. Ну, якщо ми подивимось те, що нагенерували люди, ну, не знаю, ось, наприклад, да? Як керувати тим, публікувати, не публікувати, ну, тут я лайк поставити можу. І коли воно вже тут, щось може назбирати лайки. А як воно потрапляє сюди, топ, ход, лайк,
не зрозумів, не знаю. Ще одна особливість – видалити ми його не можемо також. Тобто ось в My Creations вони отут усі є, і прибрати я його з цього не можу. Тому, ну якось так. Да, і ще одне. Я сказав, що обмеження безкоштовної версії 30 відео на місяць, це працює. І ще вони пишуть про одне обмеження, це дві генерації на 6 годин. В одному місці це написали, в іншому місці вони написали дві швидкі генерації на 6 годин. Дійсно, вони ще рахують ці швидкі генерації, але швидка генерація від повільної, за моїм досвідом, не відрізняється аж ніяк. Тому що це означає, сказати не можу. А ось обмеження 30 відео на місяць є, тому що ось в мене залишилось 7. Ось так. Все? Дуже дякую, супер. Можна працювати. Мені взагалі сподобалося, що розуміння української мови, і можна повністю завантажувати якісь частини віршів і дивитися, яка буде візуалізація. Це мало хто робить, особливо з України. З українською я не знаю хто. Так, Бінг, ну, мабуть, але... не треба завантажувати дуже великі частини віршів, тому що на виході всього лише 5 секунд. Ну, да. Можливо, одна частинки, да, да. Один фрагмент, одне відео, да. інше, да. можливо, так. Mm-hmm. Дуже дякую. Так, і зараз я поділюся. Так, добре, бачите? Тож, на цьому блозі «Сучасні освітні технології» остання моя публікація MyLens AI, тобто це такий інструмент, який дозволяє створювати або ментальні карти, або часові лінії. Для того, щоб перейти і зареєструватися через Google аккаунт, переходимо, реєструємося, я вже зареєструвалася, і ми потрапляємо в таке меню. Ну, тут небагато кнопочок, це дуже добре, як на мене. Тож, що ми можемо створити? Ми можемо створити таймлайн, mind map, quadrants, table і flowchart. Сьогодні ми протестуємо, як можна зробити mind map. Обираємо цю опцію і далі, що ми можемо завантажувати? Ми можемо завантажувати Excel, PDF, картину, зображення, YouTube лінк, просто лінк і написати текст. Давайте спробуємо спочатку YouTube лінк. Я знайшла таке відео «Механічний рух, відносність рукою та спокій система відліку, матеріальна точка». Зараз ми це спробуємо скопіювати цей лінк. Якщо ми сюди YouTube лінк, додаємо його. І далі нам потрібно створити і натискаємо стрілочку для того, щоб пішов процес створення ментальної карти. За основу було взято цей файл. Ну, дивимося. Так, механічний рух, визначення, час. Відносність, система відліку, спокій, приклади. Ну, не дуже. І проблема в тому, що ми в безкоштовній версії не можемо змінювати, тобто робити редагування. Але цим можна поділитися. Ось, приклад, відкриваємо і далі ми можемо ділитися або будувати на власний сайт, або просто завантажити файл, роздрукувати і далі надати можливість командам попрацювати і зробити зміни певні. Так, давайте спробуємо інше. Три генерації можна робити на день. Давайте зробимо ось. Я підготувала теж сама тема, але
У нас механічний рух на мій клас, ця тема представлена. І зараз ми спробуємо теж самісіньке, ментальна карта, але ми вже сюди будемо лінк на певну сторінку в інтернеті, яка містить цей матеріал. І далі нам потрібно натискаємо генерація. І чекаємо, що у нас буде з ментальною картою. Так, а що таке? Чому англійська мова? Так, секундочку. Добре. Ну, це бета-версія. Давайте третє спробуємо завантажити текст. Якщо ми завантажимо текст. То дуже великий був текст. Добре. Давайте так. Ні, текст він не розпізнає. А якщо просто в промпт вставити цей текст, не спрацює? Не спрацює. Угу. Та ні. Добре. Добре, тоді ми просто йому пишемо механічний рух. Що таке? У мене з історією, у мене все було добре. Я тренувалася на історії. Давайте можна просто надати механічний рух. З фізикою щось воно. Ні. Супер. Дивіться. Рух, да? Криволінійний, прямолінійний, час, відстань. Ну, хотілося б щось змінити, звичайно, але прямолінійний рівномірний, нерівномірний, швидкість середня, миттєва. В принципі, можна працювати. В принципі, можна. І це тільки по коротесенькому промпту. Ну, я все вичерпала на сьогодні, бачите, в мене нуль вже. Але якщо ми подивимося, що ми подивимося, зараз я хочу показати. Я хотіла ще показати результати. Працювала з історією. Так, дивіться. Ну, от історія України, і тут зберігаються у нас оці всі ментальні карти. То не все ідеально, звичайно, деякі є помилки, але для того, щоб навчатися і роздрукувати, можна використати і знайти, де буде невідповідність. Ось такий в мене ресурс, 3 генерації безкоштовно кожного дня, все відновлюється і навіть за коротким промптом пише і створює досить непогані ментальні карти. Дозвольте додати ще. Я досліджував цей ресурс, мабуть,
влітку, і тоді він працював лише за промптом, нічого підвантажити до нього неможливо було. І, ну, таке собі було. Ну, зараз трішки краще. Але бачите, бета-версія по лінку з цього не розпізнає ні тексту, нічого, наповнення, тобто це ще в процесі. Але відео досить непогано розуміється і за коротким промптом працює, якщо тема йому відома. Ну, не дуже специфічна, скажімо так. Ось. Тож, на сьогодні, я думаю, ми зробили по максимуму. Дуже дякую, що ви продовжуєте приєднуватися до наших зустрічей. Кожному бажаю здоров'я, натхнення. Бережіть себе, бережіть родину. Гарного дня, тримаємося. На все добре. На все добре.